Степан Барна. Освіта вища, історична та економічна. Пройшов професійне стажування в Ілінойському університеті США та Інституті Сходу Варшавського університету. Народний депутат 8-го скликання. На посаді голови Тернопільської облдержадміністрації з 2 квітня 2015 року. Перше, це для мене була наука. От зараз модно там багатьом політикам, посадовцям йти вчитися там в Кембридж, Стенфорд. А для мене цих 4 роки це було унікального досвіду. Взагалі, перші місяці для мене, голови адміністрації на посаді, це була просто катастрофа, психологічна катастрофа. Бо я стикнувся з тим, що для мене було найбільш складним в житті. Перший момент – це загиблі хлопці. Я по життю там кілька разів був лише на похоронах. Це для мене було тяжко мені пережити ці речі. Тоді, як почалися бої на Сході, це для мене внутрішньо була катастрофа. Я її пережив, пропустив через себе. Вважаю, що це зробило мене міцнішим. З другої сторони, пригадується інша складова, що ніхто не вірив в Барну як голову адміністрації. Всі могли припустити, що Барна може бути добрим політиком, але ніхто не міг уявити в Тернопільській області, що Барна може бути господарником. І коли ми аналізували навіть показники соціально-економічного розвитку, то Тернопільська область в 2015 році – це 21-22 місце по показниках соціально-економічного розвитку серед областей України. Сьогодні ми в гіршому випадку 7-6, і ця динаміка зростання відбувається досить динамічно. І це говорить про те, що певні є задані тренди. Сподіваюся, що вони будуть продовжені. Я вважаю, що найуспішнішим проєктом з 2014 року це є те, що ми зберегли країну, як державу, Україну. І дякувати Богу, що російський окупант не просунувся до нас. В 2012 році на території Тернопільської області було розформовано останнє військове з'єднання, боєздатне з'єднання Збройних сил України. Це була 11-та бригада. Більше того, там було поставлено чітке завдання. От на території бригади в місті Тернополі мало вже бути забудоване містечко. В 2012 році останній солдат залишив Тернопільську область. Зараз в Тернопільській області багато військових частин, але найважливіше – це відроджена 44-та Тернопільська артилерійська бригада. Понад 5 тисяч хлопців і дівчат захищають нашу державу. Зараз будуються гуртожитки для військовослужбовців за стандартами НАТО. 2 в Тернополі, 3 в Теребовлі, 2 в Чорткові. Відновлена військова частина – 2 в Бережанах. Тобто там, де було знищено фактично військові з'єднання, всі відновлюються. Створюються умови для служби хлопців і дівчат, до речі. Тому вважаю, що це перше, найважливіше завдання, котре ми поставили перед собою. Ліквідація стереотипу про Тернопільську область як діру. Ми подолали цей стереотип. Багато хто не вірив в те, що ми почнемо відновлювати дорожню інфраструктуру. Вважаю, що одним з найбільших здобутків з точки зору дорожньої інфраструктури – це повернення статусу Тернопільської області як логістичного центру. В рамках проєкту Go Highway – це Гданськ-Одеса – збудована дорога, поточний середній ремонт зроблений дороги Львів-Тернопіль. Якщо ще 2 роки тому навесні по цій дорозі проїжджало біля 11 тисяч транспортних засобів на добу, то сьогодні проїжджає понад 34 тисяч транспортних засобів на добу. Зробили дорогу Тернопіль-Хмельницьк до Підволочиська. Завершуємо дорогу Тернопіль-Дубно до Кременця. В такий спосіб ми вже за 3 роки з 5 ключових напрямків по області Тернопіль з'єднали з 3
обласними центрами. Вважаю, що це неоцінений крок, який буде, звичайно, сприяти і розвитку туристичної складової, і бізнесової складової, і логістичної складової. Щодо інших інфраструктурних проєктів, то над такими проєктами також треба працювати. Ми сьогодні працюємо над відновленням роботи аеропорта Тернопіль. Аеропорт. В цьому питанні ми абсолютно союзники із обласною радою Тернополя, із Тернопільською міською радою, тому що, маючи унікальний аеропорт, на жаль, ми по сьогодні не маємо регулярних авіасполучень. Хоча сам аеропорт здатний приймати і приймає сьогодні чартерні рейси. З іншої сторони, ми вирішили цілу низку організаційних питань, котрі сьогодні важливі з точки зору функціонування цього аеропорта. Перше, це забезпечили отримання нарешті акту права власності на землю під самим аеропортом. От ви собі уявіть, аеропорт функціонує там 25 років незалежної України, але він не має акту права власності на землю. Чому так відбувалося? Бо хтось думав, як по пару соток, як по пару гектарів просто віджати від нього. Вирішили питання. Друге, аеропорт сьогодні має сертифікат безпеки, відповідні дозвільні документи на те, щоб здійснювати ключовий функціонал забезпечення аерруху. Сьогодні ми очікувані потенційних інвесторів, хто готов працювати в цьому аеропорту. Ми зараз працюємо над Тернополем і Тернопільською областю як потенційним хабом. Формуємо цілий пакет пропозицій по індустріальних парках. Зараз ми розглядаємо можливість реалізації подібних проєктів в межах Тернополя біля Тернополя в межах 15 гектарів землі і біля Чорткова в межах 90 гектарів під будівництво різного роду підприємств, де підведені комунікації, електропостачання, для того, щоб тільки приїдь і будуй. Порівняно з минулим роком, притік інвестицій в Тернопільську область зріс в 2,5 разів. Якщо ми стартували в 2015 році з 41 мільйона доларів прямих іноземних інвестицій, то на цей момент ми вийшли на цифру приблизно 108 мільйонів доларів прямих іноземних інвестицій. Але одночасно хотів би зазначити, що ми активно робимо ставку на інвестиції з боку українського інвестора. І впродовж останніх 3 років ми отримали достатньо позитивну динаміку. Майже 12,7 мільярда гривень інвестицій в реальний сектор економіки. Тобто бізнес вкладає у власний розвиток в регіоні. Що це дає в кінцевому результаті? Це дає нам створення в минулому році 8200 нових робочих місць. Ще раз наголошую, нових робочих місць. Це не людина перейшла з однієї роботи на другу, а нових робочих місць. Тобто 8200 людей вже не їдуть на заробітки. Це нам дає зростання середньої заробітної плати по області. Ми працюємо над відкриттям нових підприємств. Стартували в 2015 році приблизно з 3000 підприємств, які були зареєстровані і суб'єктів господарювання на території області. В цей час виходимо мінімум на цифру 5200 суб'єктів господарювання. Ми вперше побачили динаміку, коли кількість суб'єктів господарювання фізичних осіб-підприємців, котрі реєструються, створюються, більше, ніж тих, котра закривається. Це досить добрий показник, і він характеризує створення такого клімату, бізнес-клімату для суб'єктів господарювання на території Тернопільської області. Я сам з села Нагірянка Чортківського регіону. Живу в Тернополі. Там, і де жив до призначення на посаду, і продовжую жити сьогодні. Жив і буду жити в Тернопільській області. Тобто для мене це принципове питання, і моя родина там буде жити. Друга складова.
Щодо того, що стосується майбутнього, буду продовжувати працювати і для України, і для Тернопільської області. Сьогодні я готовий і говорити з іншої позиції, що кого би на моє місце не призначили, я готовий йому допомагати, сприяти, для того, щоб радити, десь передати комунікацію, для того, щоб він включився активно в розвиток Тернопільської області, і щоб ті динаміки, котра на сьогодні зафіксована, була збережена. Бо ми є не чужі люди для своєї землі, і ми не можемо жити за принципом «а після мене хоч потоп». Я хочу жити з позиції того, щоб моя Тернопільська область розвивається, так само, як Україна.